конструкцію самої дзиги і будемо її запускати. Вставляємо ось оцю металічну частину в лівий паз, в ліву частину пасу. Далі є з цієї сторони, ось є з цієї сторони товсті направляючі. Ми їх сюди вставляємо і провертаємо по годинниковій стрілці. У нас є готова дзига. Ось є ручка і механізм запуску. Теж тут є направляючі. І беремо, вставляємо, я так розумію, тут для лівої, для правої руки. Ну, візьмемо, вставимо, наприклад, з цієї сторони. Тут нічого не зміниться. Бачимо. Вставляємо з цієї сторони до упору. Вставляємо стрічку, яка змушує обертатися механізм. Бачимо паз. Ось зубці, які будуть повертати механізм. І вставляємо до упору теж. Дивимося, що відбувається, коли вставляємо до упору. Так. І ось цими зубцями вставляємо у верхню частину дзиги, так як дзига повинна бути впасти і обертатися в якійсь поверхні цими зубцями вставляємо. Ну, повинно зафіксуватися. Воно дуже легко тримається, будь-який момент може випустити. Пробуємо запускати.